Мої вітання. Час говорити про головні події тижня у цьому випуску про таке. Смертельна мандрівка. Дорогою з Польщі додому семеро дітей Сумщини потрапили в аварію. Один хлопчик загинув. Перша медична допомога. Чи вміємо ми рятувати себе та ближніх? День і ніч мистецтва. У Сумах відкрили єдиний в Україні музей посуду. Опитують причетних до мандрівки у Польщу. 13 травня на зворотному шляху з неї семеро дітей мешканців Сумщини потрапили в аварію. Одна дитина загинула, шестеро поранені. Наразі триває слідство у цій справі. Одне на території Білорусі. Там з'ясовують, чи винувати у тому, що сталося водій автобуса, який віз дітей. В іншій досліджують, як була організована ця поїздка. 14 травня прокуратурою області розпочато кримінальне провадження за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, щодо тих подій, внаслідок яких трапилась дорожньо-транспортна пригода на території Білорусі. Досудове розслідування проводиться слідчими слідчого управління. Процесуальне керівництво здійснюється прокурорами прокуратури Сумської області. І в ході розслідування цього провадження досліджується питання організації поїздки за кордон, передусім частині пасажирського перевезення дітей. Буде надана оцінка всім винним особам. Це провадження перебуває на контролі особисто прокурора області. Аварія сталася вранці, близько 7 годин, на шляху неподалік села Мартинюки, це у Брестській області. Одна з автівок, яка перевозила дітей, в'їхала у навантажувач, що рухався у попутному напрямку. Нам вдалося поспілкуватися з організаторкою поїздки. Це вчителька англійської мови однієї зі шкіл Великописарівського району Катерина Обідець. Телефоном жінка розповіла, куди та з якою метою везла дітей до Польщі, як формувалась група. Кожен проєкт має свою назву. Минулому році це був театр, цей раз його просто назвали, що це футбольний турнір, а взагалі це була просто культурна програма. Екскурсії до міста Ольстін, екскурсія містом Барчево, прогулка на байдарках, спілкування, обмін культурою між поляками та німцями і просто пограли в футбол, вечірні там розваги, таке от. Це було погоджено з батьками у особистому спілкуванні, і батьки бачили, знали транспорт, яким ми їхали. Ми зверталися до тих перевізників, з якими ми вже неодноразово їздили до Польщі. Це знайомі. Зараз ми їдемо з групою на Україну, знаходимося на українському кордоні. Водій там. Усього їхали 26 дітей з Великописарівського, Краснопільського районів, а також із Глухова і Сум. У чотирьох автобусах останній і потрапив в аварію. За її наслідками у Сумах цього тижня заборонили екскурсії школярів автотранспортом. Припинити до повної перевірки транспорту і отримання інформації від структур патрульної поліції та інспекції, автомобільної інспекції, державної автомобільної інспекції всього транспорту і надання нам переліку тих підприємств і підприємців, які мають право і мають відповідні можливості технічні перевозити дітей, до цього періоду припинити всі поїздки, екскурсії дітей міста Суми. Надано вже інформацію цю керівникам шкіл, і керівники шкіл опрацюють її з батьківськими колективами. На даний момент не надходило. На сьогодні мені не подавалося жодних документів ні по якій школі для того, щоб підписати пропозиція підписати цю поїздку. В кінці року то планувалось би їхати, але я думаю, що можливо відпрацюємо питання переміщення поїздом. Автобусами ми не їздимо, а у нас тільки їде тренер із дітьми. Батьки доручають тренеру, що він довезе дитину там в Португалію чи в Київ куди. Там невеличкі групи, 2-3 чоловіки.
Як повідомив нам речник управління патрульної поліції в Сумській області Олег Сологуб, окрему перевірку перевізників не починатимуть. Зараз тривають заходи у рамках профілактичної акції «Перевізник», яка стартувала в області наприкінці квітня. Під час неї поліція ревізує дотримання водіями та керівниками транспортних підприємств закону під час надання послуг із перевезення людей автобусами, у тому числі дітей. А там передбачена наявність ліцензії, маршрутні листи тощо. Отже, станом на кінець цього тижня шестеро школярів Сумщини залишаються у лікарні Бреста. Про їхній стан нам розповів в інтерв'ю начальник управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації Сергій Бутенко. Всі діти прооперовані, всім дітям ті ушкодження, які були, а переважно це поєднана скелетна травма з травмами внутрішніх органів і краніальна травма, травма голови фактично в усіх дітей. Ми продовжуємо спілкування з лікарями, які лікують. Вчора вже у нас залишалось лише двоє дітей в реанімаційному відділенні, а ще одна дитина переведена в хірургічне відділення, одна в лор-відділення. І двоє дітей залишаються в реанімаційному відділенні. Я думаю, що найближчим часом ще одна дитина буде переведена в травматологічне відділення, тому що там скелетна травма превалює, а один хлопець ще перебуватиме в реанімаційному відділенні. Проведено ряд нейрохірургічних операцій. Хочу сказати, що перша операція була проведена в районному центрі на головному мозку, і дві операції проведені вже були в Бресті. Обговорювали питання транспортації цієї дитини до Мінська, проте стан такий, що не дозволяв транспортувати, і тому вже після того, як ми від'їхали, двічі хірурги, нейрохірурги з Мінська приїжджали в Брест і оперували цю дитину. Дитина вже перенесла три операції на головному мозку, на сьогодні знаходиться в важкому стані, проте всі ми медики сподіваємося, що ця боротьба за життя не буде даремною і дитина виживе і повернеться в Україну. Білоруська сторона на сьогодні не квапить з тим, щоб діти були транспортовані до України. Вони готові сьогодні навіть реабілітувати дітей і діти повернуться здоровими. Двоє хлопців, які були перше переведені до нейрохірургічного відділення, до кінця цього тижня вже, я думаю, і так, до речі, говорять білоруські колеги, що можуть бути вже транспортовані в Україну. Як це буде відбуватися, ми вирішуємо, чи це вони приїдуть вже просто, чи це буде автотранспорт. На сьогодні Міністерство охорони здоров'я, Кабінет міністрів, взагалі керівництво держави сьогодні, наскільки мені відомо, готовий літак МЧС, який в будь-який час може вилетіти і забрати дітей. Одна є проблема на рахунок літака, щоб не було спекуляцій. Влада Бреста повідомила про те, що в них на зараз ремонтується аеропорт, і тому саме літак не зможе приземлитися в Бресті, тому це може бути вертоліт, або це буде до іншого найближчого міста транспортування автомобілем, а потім літак. Ці діти під наглядом білоруських лікарів, а із 12-річним Владиславом Кушніренком місто Суми попрощалося 16 травня. Він був єдиною дитиною у родині. Як діяти у випадку потрапляння в аварію? Чи вміємо ми надавати собі та попутникам першу медичну допомогу? Про все це розкаже моя колега Ірина Касьяненко. Вона побувала на паркувальному майданчику торговельного центру «Мануфактура». Там сьогодні провели майстер-класи з накладання джгута, проведення непрямого масажу серця та транспортування поранених. Розпочали майстер-клас із надання першої медичної допомоги з теорії. Відвідувачам розповіли, що потрібно робити, якщо побачили людину, яка, можливо, втратила свідомість. Ми задали питання, пострадавший нам не відповів. Але ми ще не можемо зрозуміти, наскільки точно, тобто він в підсознательному стані, або просто крепко спить. Можливо, бувають люди з ВАДом. Тобто, в будь-якому випадку, якщо це глухонемочний випадок і тому подобне, він нам не зможе відповідати, тому що не слухає по логіці речей. Поэтому что мы можем сделать? Мы можем со стороны головы, то есть, либо со стороны головы, либо же вот таким вот движением, называется блок.
вот таким вот блоком просто защитить себя. То есть мы к нему подходим. Мы еще не знаем, в каком он состоянии. Просто спит очень крепко, не может прокинуться. Либо рефлектор на нас ударит, либо что-то еще. Действительно причинить нам какой-то дискомфорт, какую-то боль. Все возможно. Поэтому мы защищаем. То есть если эта рука полетит в меня, я смогу ее отбить. Від теорії до практики. За допомогою двох манекенів відвідувачі мали змогу власноруч зробити, приміром, штучне дихання. Вдихнула. Може вийти така ситуація при отриванні рук. Отпустила носом. Просто ще раз вдихнула. Це був кінець другого, кінець цикла. Значить, тепер потрібно перевірити дихання. Підставляємо свою щоку до носа. Вложимо руку на живот. Считаем 101. Після умовного надання першої медичної допомоги ділилися враженнями. Дуже сподобалось зробити реанімацію на серце, наприклад, коли вот треба було пробудить серце. Также мне понравилось сделать искусственное дыхание. Это, думаю, полезно для всех, у кого, например, случаются такие, например, или у родителей, у знакомых, или вот у обычных людей, например. Это очень полезно узнать. Также мне очень понравилось, когда рассказывали, как, например, надо избежать так, чтобы захлебывание, как надо так, чтобы, если человек, вот, например, спит, но рвота неожиданно проявится. Как правильно спасти его, так чтобы он не захлебнулся. Мені було складно це робити, тому що манекен був неживий і складніше, я вважаю, ніж людині, яка жива. Дуже часто в нашому світі трапляються такі інциденти, коли людині стає погано ні з того, ні з чого. Тому треба знати, як допомогти їй. Мені подобається те, що розказують, я качаюсь. Мені все подобається. Зрозуміло. А ти сам пробував, так? Да. Я тільки що пробував, ну дуже складно. Це дійсно дуже цікаво, тому що ну, в повсякденному житті цих знань ну, нема, ніде їх взяти. На даний момент, дійсно, якщо касатися стран Європи, за границей, то, що там намного вище йде обізнаність людей в першій допомозі. Тому ми намагаємося достичь хоча б того рівня, щоб в будь-якому випадку, чоловік мог допомогти, во-первых, собі, помочь своим близким, а также сам помочь окружающим. Усього з початку цього року у Сумах таких майстер-класів провели понад півтора десятки. Зокрема, їх влаштовували у школах та вузах міста. Ірина Касьянко, Олександр Новожон. На часі новини. День Європи у Сумах. 19 травня у середмісті розгорнули понад десяток європейських містечок. Кожна розповідала про життя у країнах євроспільноти, про мовні та культурні відмінності, туристичні маршрути, як і де здобути освіту та знайти роботу. Олена Рашевська відвідала осередок цих знань, тож далі розкаже більше. Сумчани відзначають День Європи у сквері Шевченка. Навчальні заклади міста представили своє бачення європейських країн. Наша школа номер 17 цього року на Днях Європи представляє Грецію. Це мальовнича країна і, мабуть, кожен хоче відчути себе якоюсь богинею. Наприклад, сьогодні я Гера, а моя подружка Афродіта. День Європи – це той день, коли кожен може відчути себе частинкою Європи. І кожна школа може представити своє місто, свою країну в Європі, розповісти про традиції, культуру тієї чи іншої країни. Скажіть, будь ласка, чому у вас їжа? Що це означає? Ми представляємо Францію та Італію. Перед вами зразки кухні французької, італійської. Тому чекаємо конкурсу. Хто виграє, той отримує приз смачненький. А який конкурс? Конкурс на знання географії, історії, культурології Франції та Італії. Ми представляємо країну Швецію. Тема плогінг. Ви знаєте, що таке плогінг?
Ні. Блогінг – це спосіб життя. Це коли людина займається спортом, ну, бігає. Взагалі-то це вид фітнесу, коли людина займається спортом і та водночас допомагає природі зберегти свої цінності, якби збирати сміття. Блогінг він виник у Швеції в 2016 році та дуже став популярним у всьому світі. Можете написати, що як ви поняли, що таке блогінг? Или хочеш, можеш нарисувати, що таке емблему. Хочеш нарисувати? А от смотри, рисують емблему блогінга. Я хочу свій нарисувати. Рисуй. Ми представляємо українське екопоселення, сортування сміття і вегетаріанство, і веганство. Ми вважаємо, що природу треба берегти, оберігати, тому представляємо те, як ми можемо це зробити. Ми вишиваємо хрестиком, ну це як українці, а як іспанці ми робимо архікультурну вишивку. Коли воно лежить, це набагато простіше робити, ніж коли воно висить. День Європи – це змога людей показати, що ми знаємо про інших, які ми знаємо традиції, і також не забувати про свої традиції, бо ми бачимо, є тут і Україна серед інших європейських країн. І це ще раз доводить, що Україна також Європа. Ми представляємо Німеччину, Сумська гімназія номер 1, представляємо освітні програми в Німеччині, які існують, мовні курси і іспити Гете-інституту. Herzlich willkommen in Deutschland! Чому б із вторинного сир'я не зробити якісь корисні речі, наприклад, як сміттєві баки, і не зробити наше місто чистим? Наприклад, ви бачите на виставці, є чудові гарні роботи, які зроблені із пляшок, із одноразового посуду, із пакетів. Все, що ми викидаємо для того, щоб наша земля і довкілля було чистим, ми вирішили, що можна прикрашати якісь чудові речі робити, виготовляти і корисні для побуту. Очень интересный, хороший праздник. Мы же как бы в Европе живем, почему бы и не приобщиться? Очень понравилось, как кормят тут. Да нет, нам все понравилось, да. Честно говоря. Очень интересные выставки показывают нам, какая Европа на самом деле. Рассказали нам про Германию, про поступление. Нас очень интересуется старшая дочка этот вопрос. Наша страна входит в Европу, поэтому как бы, ну, вот устраивает, чтобы люди понимали, как бы, что в других странах как бы есть. Я девушка, которая живу в Шотландии. А біля Альтанки сьогодні день вуличної музики. Сьогодні на цьому майданчику виступили 4 гурти із Сум та з Білопілля. Це велика можливість гуртам, які, в принципі, тільки починають грати, виступити на такій сцені перед людьми. У Масіка дуже прекрасний голос і симпатична ніжність. Перший не лише у Сумах, усій Україні. Це про музей посуду. У ньому можна побачити, з чого їли люди від часів трипільської культури до епохи царизму. Зібрав тарелі, пательні та філіжанки з глечиками краєзнавець і колекціонер Сергій Гуцан. Катерина Гладенко спілкувалася з ідейником музею. Початок екскурсії. Усіх запрошують на танцювальний перформанс. Далі екскурсію проводить засновник музею, колекціонер та краєзнавець Сергій Гуцан. Глечики, тарілки, вази для квітів, пательні, самовари і пляшка для вина. Усього тут більше 20 експонатів. Період, представлений у музеї, від трипілля до епохи царизму. Це ось хазарська сковородка, яка
біля мене знаходиться, це унікальний експонат, який ніхто не знав, що це сковородка, доки я в музеї вікінгів в Осло не побачив його, і після цього воно ожило. А так як їх знайшли біля Сум декілька сковородок, то після того, як я обласному археологу розповів цю історію, ми почали збирати їх по крупицям, образи, ми зібрали сковородки, які розпорошились по Сумщині, і сьогодні в рамках Ночі музеїв я буду передавати цей скарб сковородок в обласний наш державний музей. Це життя моє, це те, що мені цікаво, це те, ну, де я реалізовуюсь, де я можу, скажімо, ну, якийсь там смак життя відчути. Це дуже цікаво. Одним із найцінніших експонатів музею є ось цей трипільський посуд, який датується 4-м тисячоліттям до нашої ери і був знайдений на Черкащині. Вони малювали мушлею, шкрябали. Тобто ракушка нашкрябав, все красиво. Ну, справді цей музей, він тут уже давно, оця от поличка, вона тут була давно, але вона була трохи вища і вона, ну, якби не читалася. От, тобто до неї було складно там якби добратися, не було якби такої інтерактивності. І вирішили все-таки опустити і це, і тобто, ну, вже доводити це до якоїсь дійсно ума і робити з цього дійсно такий якийсь продукт культурний. Посуд, він же супроводжує людину від моменту відділення від мавпи. Звичайно, це невід'ємна частина культури. На собі я не дуже часто відвідую такі виставки, але це для мене було щось новеньке, дізнався щось нове. Як це? Нове враження, якісь, ну, можна потім ще обсудити з іншими людьми. Я думаю, що це дуже важливо для нашого міста і саме в такому форматі, що маленький, що ти прийшов, подивився, ідеш по своїх справах, тут бачиш такий музей, дуже дивишся і дуже-дуже сподобалось. Цікаво і захоплює, тому що це йде від серця, це відчувається, що це з захопленням збиралося, що це глибина. Відвідати музей можна за адресою вулиця Героїв Крут, 18/1. Він працюватиме безкоштовно для усіх бажаючих, а планові екскурсії тут планують проводити щонеділі за попереднім записом. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, на часі новини. Це було вдень, а за годину у Сумах відкривається музейний квартал, а також стартують мистецькі акції різного напрямку. Усе в рамках Ночі музеїв. Це щорічна акція, під час якої надвечір музеї кличуть відвідувачів до себе, бо зазвичай такі заклади працюють у день. Цьогоріч заплановано 20 локацій, де відбуватимуться лекції, презентації та перформанси. Деякі з них відвідає наша Тетяна Юхта. Її репортаж зможете побачити на наших сторінках, у соціальних мережах, а також на нашому сайті. Я ж додам, що мистецькі акції триватимуть аж до опівночі, тож ви ще маєте нагоду їх відвідати. А я кажу вам дякую за увагу і до зустрічі на ЮАСУМИ.